Конечно, голосовать. Надо гражданский долг отдавать. Ну так там это мороки сколько надо тут. Мы просто как переселенцы, мы же как прописка у нас донецкая, поэтому мы не участвуем. На даний час і сьогодні цілий день КПВВ працюють в штатному режимі. Якихось нестандартних ситуацій зафіксовано не було. Пасажиротранспортний потік в порівнянні з іншими вихідними днями нижчий. Так, часов 11, що-то там хто-то йшов. Я типа попробую. Да.